мене таке враження складається, що Віталій Ігорович вдів пов'язку невидиму і якісь об'єкти бачить, а якісь не бачить. Я пропоную внести прозорість і перевірити всі ці об'єкти, які знаходяться в місті Рівному і по яким відбувається будівництво чи реконструкція. За обов'язковою участю ЮА Рівне, з онлайн-трансляцією, перевірки документів, перевірки об'єктів, і тоді ми прозоро будемо бачити, що відбувається в місті Рівному. Я дивився ці матеріали, не пам'ятаю по об'єктах, де рішення суду, де декларація про готовність. А факт того, що вини нашого управління в непрозорості чи небажанні реагувати належним чином абсолютно немає. Тому ці всі вимоги, вони взагалі безпідставні і не мають під собою ніякого документального обґрунтування.